ефірі новини на Суспільному Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сурдопереклад здійснює Наталя Сергієва. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Правоохоронці розслідують справу щодо пожежі на базах відпочинку в Затоці. У нацпарку «Тузлівські лимани» оселилися рожеві та кучеряві пелікани. Побачити їх можна буде до середини осені. Правоохоронці розслідують справу щодо пожежі, яка сталася цієї ночі в Затоці Білгород-Дністровського району. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції Одещини Любов Гордієвська. Там горіли бази відпочинку «Граніт» та «Атлантида», що на вулиці Приморській, 99А. Зазначимо, за інформацією прес-секретарки ДСНС в Одеській області Ольги Сафронової, по прибуттю на місце виклику рятувальники встановили загоряння 6 будівель. Гасили пожежу понад 2 години. Повідомлення про загоряння надійшло близько 4-ї ночі, ліквідували її о 6-й ранку. Загалом горіло 500 квадратних метрів дерев'яних конструкцій. Так, станом на 13:30 виглядали будинки баз відпочинку «Граніт» та «Атлантида», які горіли сьогодні вночі. У цей час на місці не було представників поліції та представника бази «Атлантида». Власник ж бази «Граніт» відмовився надавати коментар щодо причини пожежі. А так, це місце виглядало уночі. Зайнялися 6 дерев'яних будинків. Лінія електропередачі скрять. Чим закінчиться? Христина винаймала житло із сім'єю в одній з баз відпочинку, яка горіла вночі. Каже, після пожежі з'їхали. Взрыв произошел, нас разбудили где-то приблизительно начало 4-го. Утром услышали взрыв в 3 с чем-то, выскочили, уже все горело. Боимся за свою жизнь. У меня маленькие дома дети, я не хочу жертвовать своими детьми. Пожежу гасили близько 2 годин. Травмувався чоловік 1994 року народження, розповіла речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області Ольга Сафронова. Підрозділи рятувальні працювали за підвищеним номером виклику. Всього до гасіння пожежі залучалось 5 одиниць техніки та 24 чоловіка особового складу. Причини та збитки пожежі встановлюються. Внаслідок пожежі отримав отруєння продуктами горіння відпочивальник, який після огляду лікарів відмовився від госпіталізації. За фактом пожежі у Затоці правоохоронці Одещини відкрили кримінальне провадження. Події кваліфікували як порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Цю інформацію нам підтвердила речниця Нацполіції Одеської області Любов Гордієвська. Правоохоронці попередньо встановили, що пожежа почалася з кухні кафе, у якому пізніше вибухнув газовий балон. Тоді ж вогонь перекинувся і на дерев'яні будинки сусідньої бази, де згоріла аптека та 2 двоповерхових будинки. Юлія Мельничук, Ксенія Процепова, Борис Мисливцев. Новини на Суспільному. Одеса. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за фактом конфлікту між пасажирами маршрутного таксі, що виник через небажання чоловіка поступитися вагітнім місцем. Про це журналістам Суспільного повідомила прес-секретарка Головного управління Нацполіції Одещини Любов Гордієвська. В рамках розслідування будуть встановлюватися повні обставини події з наданням правової оцінки діям кожного її учасника. За словами речниці поліції, потерпілі виписали направлення на проходження судово-медичної експертизи, яка визначить ступінь тяжкості отриманих тілесних ушкоджень. За попередніми даними встановлено, що конфліктна ситуація між пасажирами виникла через небажання одесита поступитися вагітнім місцем. І словесна перепалка переросла у штовханину, під час якої вагітна жінка отримала травму губи. На спецлінію 102 повідомили очевидці події. На місце події виїхали поліцейські. Вказана подія кваліфікована за частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України. Це умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. Нагадаємо, 18 липня в пасажирському автобусі, який курсує за 168 маршрутом, між 26-річною вагітною жінкою та 38-річним чоловіком стався конфлікт. Відео опублікували очевидці. Зараз ви побачите його на своїх екранах. Наразі журналісти Суспільного намагаються знайти контакти чоловіка, аби дізнатися його позицію. Мешканця Біляївського району, що на Одещині, підозрюють у шахрайстві на суму 50 тисяч гривень. Про це розповіла речниця Нацполіції Одещини Любов Гордієвська. За її словами, чоловік однією купюрою в 200 гривень 44 рази поповнив рахунок з травня минулого року.
29-річний житель Біляївки за допомогою розрізаної 200-гривневої купюри, нитки та клейкої стрічки виготовив спеціальний пристрій. Пристрій, за допомогою якого він однією тією ж купюрою неодноразово через термінал онлайн платежів поповнював свій мобільний рахунок. Отримані кошти молодик перераховував на електронні гаманці і банківські картки, а потім знімав з них готівку. Чоловік може потрапити за грати на строк до 8 років, якщо його визнають винним, сказала речниця поліції. Наразі журналісти Суспільного намагаються отримати коментарі підозрюваного або його адвоката, аби дізнатися їхню позицію. Близько 2000 бійців братимуть участь у цьогорічних міжнародних військових навчаннях «Сібриз». Протягом цього тижня до них залучать більше 20 кораблів та літаків, розказав капітан Військово-морських сил України Олексій Доскато. У зв'язку із карантином у заході беруть участь військові з 8 країн-учасниць – Україна, Сполучені Штати Америки, Болгарія, Грузія, Румунія, Туреччина, Іспанія та Норвегія. Про це заявив командувач Військово-морських сил України Олексій Нейшпапа. З плану навчань виключили берегову фазу, аби військовослужбовці країн-партнерів та учасників «Сібризу» не контактували між собою. Головна мета «Сібризу» незмінна. Це забезпечення миру і стабільності та безпеки в Чорноморському регіоні. І такою наша спільна відповідь на агресивні дії Росії, будь-якої іншої держави на морі. На нас чекає наполеглива та цікава робота. Успіх, ефективність якої залежить від професійності і відповідальності кожного учасника навчання. У навчаннях використають ракетний есмінець типу «Арлі Берг» USS Портер та патрульний протичовновий літак ВМС США, а також кораблі постійної військово-морської групи НАТО. Віце-адмірал флоту ВМС США Юджин Блек каже, ці навчання – демонстрація рішучості США щодо захисту Європи. Військовий також зазначив, цього року учасникам навчань дозволять імпровізувати, аби вони продемонстрували знання та навички, отримані за минулі роки. Чорне море – це життєво важливий водний шлях, який має вирішальне значення для морської торгівлі та стабільності в Європі. Тож колись хтось запитує, чому беруть участь нечорноморські країни, це тому, що США, союзники НАТО та країни-партнери визнають важливість не лише в підтриманні стабільного та процвітаючого чорноморського регіону, але й важливість можливості безперебійної діяльності разом та стримування агресії. Навчання варіюються від морських оборонних операцій, протиповітряної оборони та протипідводночовної оборони до боротьби за живучість, пошуку та рятування. Я з нетерпінням чекаю на позитивні результати цих навчань у найближчі дні. У реанімації Одеської інфекційної лікарні помер 66-річний одесит з діагнозом COVID-19 та важкими супутніми захворюваннями. Про це повідомила директорка Департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради Олена Якименко. За минулий тиждень, зазначила чиновниця, зафіксували також інші 3 смерті у пацієнтів з таким діагнозом. Загалом за весь час летальних випадків було 17. За останню добу 51 мешканець Одещини отримав діагноз коронавірусна інфекція, з них 10 у одеситів, 41 у жителів районів області. Наразі на лікуванні у міській інфекційній лікарні перебувають 109 мешканців Одещини, 13 з них у важкому стані. Також Олена Якименко розповіла, що в міській інфекційній лікарні через збільшення кількості госпіталізованих перепрофілюють 2 відділення для лікування хворих з COVID-19. На сьогодні такі пацієнти перебувають у 5 відділеннях на 195 ліжок. Нині планують додати 2 відділення на 60 ліжок, де раніше лікували хворих на менінгіт та гепатит. Їх переведуть до інших лікарень. 6 дітей та 1 працівник дитячого будинку «Перлинка», кадри якого ви зараз бачите на своїх екранах, госпіталізовані. Таке розповіла директорка Департаменту охорони здоров'я. Інші 10 дітей, що залишилися на самоізоляції, у задовільному стані. На сьогоднішній день состояние всіх госпіталізованих дітей оцінюється ближе к удовлетворительному состояние преподавателя середньої тяжести. Остальные 10 воспитанников оставлены в детском доме под динамическое наблюдение в режиме изоляции без клинических проявлений в удовлетворительном состоянии. Ежедневный осмотр и контроль состояния воспитанников осуществляется детскими врачами инфекционной больницы и врачами-педиатрами городской детской поликлиники номер 6. Нагадаємо, 16 липня одеський дитячий будинок «Перлинка» закрили на обсервацію. Тоді зробили 70 тестувань та виявили, що носієм вірусу є 15 дітей та 2 дорослих.
Діти і співробітники будуть знаходитись всередині даного закладу, забезпечені абсолютно всім необхідним, зокрема, в першу чергу, медичним обстеженням і пильною увагою, продуктами харчування, засобами особистої гігієни, засобами дезінфекції і усіма необхідними профілактичними засобами, які рекомендовані сьогодні Міністерством охорони здоров'я. Всього на Одещині від початку пандемії на ковід захворіли 2581 людина. Що стосується статистики по Україні, то за минулу добу додався 651 випадок захворювання на коронавірус. Побороли хворобу, за даними міністра охорони здоров'я Максима Степанова, понад півсотні пацієнтів. Найбільше нових випадків інфекції виявили на Львівщині, Закарпатті та у Києві. І жодного нового зараженого у Херсонській, Хмельницькій, Чернігівській областях та на підконтрольній території Луганщини. Загалом від початку пандемії на ковід захворіли більш як 59,5 тисяч людей. Більш як 31 тисяча одужали, 1498 людей померли. Побачити кучерявих та рожевих пеліканів на Одещині можна буде до середини осені. Таке журналістам Суспільного розповіла начальниця відділу рекреації Національного парку Тузлівські лимани Ірина Бурлаченко. Саме там цього року оселилися більше 1500 пеліканів. Наша знімальна група була на одному з 13 лиманів парку, де бачила рожевих птахів. Більше розкаже Олександра Мельниченко. Прилетіли пелікани до Одещини з Африки. До лиманів Нацпарку прибувають щорічно з початком теплого періоду року, розповіла Ірина Бурлаченко, працівниця Тузлівських лиманів. Каже, у 2020 році перші зграї пеліканів з'явилися у березні. Всього їх прилетіло більше, ніж 1500. Найбільшій кількості їх можна побачити на лимані Джаншейському, де ми зараз є. Також вони збираються для відпочинку і харчування на лимані Малий Сасик та Шагани. От в основному ці три лимани вони облюбували на території нашого парку. Для них в першу чергу це комфортні умови, це безпека, їх тут не полохають, не чути пострілів, достатньо їжі, тобто всі умови для їх безпечного і комфортного перебування. Звісно, вони ще є поруч в Дунайському біосферному заповіднику. Так виглядає зграя з приблизно 200 рожевих птахів. Ірина Бурлаченко розповіла, вони живуть групами. Каже, це пов'язано із їхнім процесом добування їжі. Харчуються вони переважно рибою, іноді вони харчуються поодиноко, а можуть навіть полювати колективно. Для цього вони утворюють таке якби коло і заганяють рибку всередину, і звідти пірнають і витягають рибу. При цьому вони витискають з нею всю воду і насолоджуються смаком риби. Тобто колективно допомагають один одному. Ірина каже, місць зі сприятливими умовами для перебування пеліканів в Україні небагато. Відвідувачі наші дивуються, для багатьох є відкриттям, що в Україні є пелікани. Ну, в першу чергу, мабуть, в більшій кількості вони перебувають на Дунаї, тобто це Дунайський біосферний заповідник, куди вони прилітають, і також їх можна там побачити. Ось. Тому не так багато місць в Україні, де можна побачити пеліканів. За словами Ірини Бурлаченко, начальниці відділу рекреації та еколого-освітньої роботи, рожеві та кучеряві пелікани перебуватимуть на території Національного природного парку Тузлівські лимани до кінця теплого періоду року або приблизно до середини осені. Олександра Мельниченко, Борис Мислівцев. Новини на Суспільному. Одещина. І це всі новини на цю хвилину. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, за переклад Наталя Сергієва. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на YouTube та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Дякую, що дивилися наші новини. До зустрічі!